Так, потім що у нас ще тут є? Є також жаух топаз або димчатий кварц 8 мм. Такі прикольні. Є ще кунсит. Кунсит, гірський кришталь, цей от амазоніт, перли, такий цікавий браслетик. І також є браслетики соколине око, перламутр. Теж прикольно переливаються бусинки, такі цікаві. Це теж з нових таких бусин, що прийшло. Оце от теж такі цікаві нові бусинки. Соколине око плюс цей от місячний, ну як це, ніч Каїру. Такий от цікавий також. Браслетик цікавий. Теж хто ще не бачив. І також такий варіант з цим от соколиним оком. І ніч Каїру. Такі варіанти браслета. Цікавий. Також прийшов мені отакий цікавий. Це у нас як це його? Аквамарин. Такі блакитні кульки 8 мм. От теж приливається. Видно іонізацію. Це я вже вам показувала. Сім чакр. Різні бусинки сім чакр. Сердолік. Сердолік ще такий у мене залишився. Є ще отакий от варіант різні мікс камінці, мікс різні камінці. Отакий ще цікавий теж браслетик. Тигрове око, лепідоліт, лабрадор, унакіт, ніч Каїру. Теж прикольний браслетик. Ще більше браслетків можете подивитися у мене в інстаграмі, в описі каналу. Можете перейти на мої соцмережі. Також там є TikTok. Там я теж проводжу стріми. Можете теж туди приєднуватися. В описі каналу. TikTok і інстаграм. Там я навіть в першу чергу там в TikTok-і загружаю, якщо якісь у мене новинки з'являються. Так що можете туди теж приєднуватися. О, і ще хочу вам такі показати браслетики, які я буквально сьогодні ще зробила. Такі от цікаві. Тут лепідоліт, лабрадор, аметист, тигрове око. Такі от цікаві. Так, також у мене ще є сережечки. Теж під браслети. От є цікаві такі з граната, наприклад. Потім є соколине око. Це зараз теж в наявності є. Потім є ще такі от гарні сережечки. Цей ботсванський агат. Ботсванський агат. Зараз покажу. Ой, не хоче, да, фокусуватися. Отакий от ботсванський агат. Прикольні сережечки. Так, також браслетик такий гарний. Тут у нас місячний камінь, от видно, і рожевий кварц, і також маленький гранений місячний камінь. Такий ніжний-ніжний браслетик. Це теж, що із новинок. Такі, взагалі, тільки першим показую, хто ще не бачив. Так, також є ще отакий варіант браслетика цікавий. Тут у нас теж опал або місячний камінь 10 мм, потім це у нас рожевий кварц, це також опал, отак він, бачите, переливається 8 мм, це у нас котяче око, отакий от прикольний теж браслетик, невеличкий. І ще отакий варіант прикольний теж, тут у нас що котяче око, це у нас, ну, теж опал. Це говліт, моховий агат, це от опал, теж місячний камінь, котяче око, в общем, такі прикольні теж. Між ними це малесенькі теж бусинки котячого ока. От. І такий незвичний браслетик теж є з натуральних камінців. І наостанок вам покажу теж такий ніжний-ніжний браслетик. Тут котяче око, рожевий кварц. І от такі по 8 мм бусинки.